На Закарпатті триває сезон збирання червоного перцю. Зокрема, у селі Велика Добрунь, що на Ужгородщині, цією справді унікальною справою займається чи не кожна родина. Місцеві кажуть, вирощування червоного перцю і у подальшому виробництво спеції дається непросто. Паприкою опікується протягом майже усього року – з січня по листопад. Але вона того варта. Паприка-годувальниця вже стала справжнім символом села. Велика Добрунь – це єдине місце в Україні, де вирощують смачний, яскравий і такий корисний перець. У таких масштабах. Вирощування перцю – нелегка справа, але ми займаємося цілою родиною. Вже декілька років поспіль саджаємо, потім збираємо, сушимо і далі відправляємо на переробку. Наші сусіди, які роками займалися паприкою, вже покинули цю справу і поїхали на заробітки. Ми поки тримаємося, бо нам це подобається. Цьогорічний сезон виготовлення паприки якраз в розпалі. Селяни збирають перець та сушать його на сонці у великих мішках, обвішуючи ними будинки і паркани. Перець збираємо у вересні, коли він повністю дозріє. Потім майже місяць його потрібно підсушувати на сонці. Так овоч достигає, стає яскравішим багряно-червоним. Перець – примхливий овоч. Любить сонце і частий полив, тому щодня його доводиться поливати по кілька разів. Для виробництва 1 кілограма паприки потрібно перемолоти 10 кілограм сирого перцю. За сезон у селі виробляють понад 200 тонн паприки. Вирощувати перець не так вже й легко. Він сам по собі дуже примхливий. А з 10 кілограмів сирого перцю ми отримуємо лише 1 кілограм сухого. Стільки ж отримуємо і паприки. Продаємо її вдома та на місцевих ринках. Але, звичайно, більшу частину відправляємо за кордон. Пані Марія каже, перець у Великій Добруні вирощують уже півстоліття. Овоч невибагливий, родить добре. Для місцевих жителів ця культура – джерело заробітку. Добрунська паприка вже давно стала справжнім брендом.